На Сумщині рятувальники ліквідували пожежу в житловому секторі, спричинену ворожим ударом. До служби порятунку 101 надійшла інформація, що в одному із населених пунктів Шосткінського району внаслідок обстрілу з боку країни-агресорки виникла пожежа в житловому секторі. На місце виклику прибув державний пожежно-рятувальний підрозділ. Рятувальники локалізували загоряння, запобігши поширенню полум'я на житловий будинок та господарчу споруду, що були розташовані поруч.